Генштаб надав дозвіл на пряму мобілізацію військовими частинами. Як відбуватиметься цей процес, розпитаю Ігоря Луценка, командира підрозділу ударних БПЛА «Орден Сантьяго». Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітання. Але перед тим, як ми почнемо розмову, я хочу попросити наших глядачів. Ви зараз бачите на екрані QR-код. Долучайтеся до збору підрозділу ударних безпілотників «Орден Сантьяго». Потрібні ваші донати на аеророзвідку. Важлива кожна гривня. Реквізити, нагадаю, ви бачите на екрані. І ще нагадаю, що БПЛА рятує життя наших піхотинців, розвідників, спецназівців. Отже, а ви нам розкажіть, на які саме дрони йде збір? Ми робимо ті дрони, котрі нам найкраще підходять. Тобто найкращі дрони – це ті, котрі військові самі для себе зробили. Без оцього довгого, інколи не надто ефективного посередництва, наприклад, різних державних відомств. Тому, якщо є можливість, допомагайте саме військовим, щоб вони самі собі збирали дрони. Але ж вони різняться між собою. Я так розумію, що нині на фронті в топі це FPV-дрони. Ну, FPV-дрони, ми займаємося широким спектром. Ну і перейдемо до теми нашої розмови. У повідомленні Генштабу йдеться про те, що дозвіл на мобілізацію військовозобов'язаних напряму частинами без ТЦК прибирає такі собі ризики для громадян бути призваними через ТЦК та СП в інші військові частини не за власним вибором. От наскільки важливий цей власний вибір і з вашого досвіду, чи часто таке бувало, що, наприклад, там знає командира або, наприклад, командир зацікавлений в цій людині, в його навичках, характері навіть, а переводять в іншу частину. От які наслідки має та стара, так би мовити, практика? Ну, стара практика полягає в тому, що людей з інженерними навичками, з навичками, котрі надзвичайно потрібні таким підрозділам, як наш, для того, щоб модифіковувати, покращувати і, власне, виробляти дрони, котрі нам реально потрібні, таких людей відправляють там, де вони менш потрібні, ну, м'яко кажучи. Тобто інколи це зводиться до того, що людей просто посилають у піхоту, і вони там займаються достатньо простими речами, натомість складними речами вони могли б займатися у нас. А ми чекаємо і шукаємо для того, щоб набрати людей з відповідними досвідом, навичками, вміннями. Все ще, я хочу заявити, що все ще на практиці ми бачимо, що рекрутинг, про який неодноразово хвалилося, що нібито він є, його немає. От буквально зараз, в ці хвилини, я спілкувався з тими людьми, котрі хотіли до нас потрапити, котрі отримали до нас від нас відповідні документи, пройшли базову загальновійськову підготовку, але їх направили в інші частини, просто тому що начальство так вирішило. Ну, можливо, є якась за цим логіка, але давайте тоді не казати, що у нас є рекрутинг. Тобто, коли можна конкретно потрапити в якусь частину. Все одно це буде лотерея, все одно начальство буде вирішувати там на якихось своїх недоступних мені рівнях, куди відправляти тих чи інших спеціалістів. Я хочу зауважити, що ця проблема надзвичайно болюча, тому що ми зараз, як Україна, розбудовуємо сили безпілотних систем. Це, в принципі, ну, наскільки я бачу зараз за увагою топ-посадовців, а я за останні декілька тижнів побачив, ну, дуже високих осіб у нас, в наших частинах, то це є пріоритетом, тобто сили безпілотних систем. Передова зброя, передові технології, передова тактика. Але пріоритету в комплектуванні кадрами силам безпілотних систем до сих пір не надано. Не надано до сих пір. Хоча ми, мабуть, ну, одна з найбільш потребуючих в цьому, так би мовити, галузі військового мистецтва. І те, що от, ну, кажуть, що буде рекрутинг, це надзвичайно допоможе модернізувати нашу армію, зробити армію 2.0, тобто армію, оснащену роботами. Тому що без того, щоб мати велику кількість інженерів безпосередньо у військах, і працюючих інженерів, ну, ми цього швидко точно не досягнемо. Тобто, пане Ігорі, я так розумію, це історія про людей, які мають бути мобілізовані. Їх ТЦК направило в іншу військову частину. А наскільки реально взагалі перевести вже людину, яка служить в іншому підрозділі, до вашого підрозділу? Тому що тривалий час говорили про те, що цей процес взагалі заморожений.
Ну, знаєте, я вже навіть і думати забув про якісь переводи. Переводи були, буквально їх можна перерахувати от в моїй практиці на пальцях половини руки. Тобто це є радше винятками із правил, аніж якимось працюючим у нас механізмом на сьогодні. Знову таки, я розумію, що армія – це не якась вільна корпорація, де ти звільнився з одного місця, пішов в інше. Але мусять бути, наприклад, хоча б пришвидшені ті переводи, котрі погоджені на найвищому рівні. На жаль, навіть якщо на всіх етапах є погодження, це все одно займає місяці, місяці, місяці. І за ці місяці багато що міняється, і це знову уповільнюється і так далі. Тобто на сьогодні в армії не існує швидких автоматичних механізмів переводу людини, якщо все начальство за. Все одно це займає місяці, що неприпустимо в умовах воюючої армії. Тому з переводами все набагато гірше, ніж з рекрутингом. Тобто фактично вони, як ви кажете, заморожені. Я десь розумію, чому командири не хочуть віддавати особовий склад, тому що коли нема ким замінити, це кожна людина цінна. Але от що ви пропонуєте і взагалі, що керівництво військове має зробити, щоб нарешті почалося і рекрутинг автоматизований був, щоб на гарячу лінію не дзвонили. Я так розумію, що це єдиний інструмент якось рухати це питання. Дивіться, я зараз не обговорюю той випадок, коли командир тієї чи іншої людини проти того, щоб переводити його бійця. Я говорю про те, коли всі погоджуються, коли його командир погоджується, коли я, наприклад, готовий прийняти цю людину. От навіть тоді це не працює. Або працює так, з таким темпом, що ми ніколи так війну не виграємо. От. А тому, щоб цю проблему, хоча б цю проблему вирішити, необхідно просто воля Генерального штабу. От просто зібратися якраз на цю тему. Я думаю, що повноваження штабу вистачить для того, щоб просто моніторити швидкість переводу, встановити якісь стандарти, питати посадовців, чому не відбувається те чи інше відповідне подання і так далі. І тоді воно все запрацює, тоді армія почне у нас воювати так, як армії потрібно. Пане Ігорю, я дякую, що ви озвучили оці гострі проблеми і сподіваюся дійсно, що нас почули ті, хто мали почути і хто вплинуть на це питання. Це був Ігор Луценко, командир підрозділу ударних БПЛА «Орден Сантьяго».